У Житомирі стріляли по патрулю міліції, є поранені. Правоохоронці Миколаєва схопили бандитів, які причетні до серії вбивств валютних мінялів. Серед підозрюваних – правоохоронець. А у Львові депутати мають претензії до стриптизерок, під час виступу яких закололи порося. І справді, дивакувату витівку міськраді назвали вандалізмом і вже звернулися до прокуратури. Детальніше про це далі у надзвичайних новинах. У студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. Випуск розпочинаємо зі стрілянини. Вночі у Житомирі відкрили вогонь по працівниках міліції. Патруль помітив, як у центрі міста злодії намагаються обчистити автомобіль. Побачивши правоохоронців, злочинці стали стріляти. Експерти назбирали 8 гільз від набоїв, і хоча кулі були гумові, двоє служивих отримали поранення. Міліція Житомирщини докладає усіх зусиль, аби встановити особи стрілків та затримати їх. Відомо, що злочинців було троє. Невідомий громадянин на цей час, підійшовши до автомобіля навприсядки, присівши, відкривши передню пасажирську двері, витягнув чорний портфель, шкіряний портфель і, присівши, відходячи від автомобіля, послідував напрямку вулиці Київській. Судячи по всьому, от, безпосередньо по даній групі, це, можна сказати, ще досвідчені злочинці, які працюють організовано, мають при собі певні технічні пристрої, можливо, попередньо ввели спостереження за даним автомобілем, оскільки в сумці, що знаходилися, викрадені сумці, було порядка $2000 США. У Києві сьогодні знову мінували центральний залізничний вокзал, причому аж 4 рази поспіль. Міліція, як годиться, евакуювала пасажирів, однак вибухівку не знайшла. Зате вдалося вийти на мінера. Столичний вокзал б'є рекорди по кількості замінувань. Висадити його у повітря погрожують чи не щотижня. Співробітники уже звикли. Часто мінують? Часто, дуже часто. Нічого, ходимо, вже привикли. Хто його знає? Може шуткують, а може ні, хто його знає. Але людей треба обов'язково виводимо. Сьогодні о 9:30 ранку анонім повідомив про 3 кілограми тротилу у приміщенні вокзалу. На місце виїхали міліція, прокуратура та МНСники. Евакуювати довелося понад 2000 пасажирів, рух потягів зупинився. Була собака, да. Приїхали машини, пожарна була. Все, таке, я б не сказав, що був ажіотаж, люди якось спокійно до цього віднесли, спокійно вийшли, не було суети, біготні. Як не знаю, як учебна тривога. Свідки кажуть, людей виводили з вокзалу 4 рази. Ймовірно, мінер не міг угамуватися. Говорять, що вже 4-й раз за сьогодні. Українці, особливо кияни, до регулярних мінувань вокзалу звикли, тому не злякалися. Напружилися тільки туристи. У нас такого ніколи не буває. Забавно живемо, ми будемо часто приїжджати. На щастя, правоохоронці вибухівку не знайшли, зате відшукали мінера. Чоловік був настільки п'яний, що навіть не міг говорити. Тупость просто, все. Просто тупость, все. У зв'язку з тим, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння, нам він, крім того, що зробив дурницю, більше сказати нічого не зміг. Мінеру 29, він мешкає у Київській області, але найближче від 2 до 6 років має всі шанси переїхати за грати. Відповідальність за хибні мінування передбачає реальне ув'язнення, проте менше їх чомусь не стає. Зараз законодавство більш сурове відноситься до таких порушень, проте менше дзвінків, на жаль, не стало. Вокзал мінують або п'яні, або неадекватні. І якщо перших можна налякати в'язницею, то другим вона не світить. Чи то від хвороби, чи то від нудьги, вони мінують знову і знову. Ще один інцидент на Одеському залізничному вокзалі. Там згоріла людина. Загиблий чоловік, він видерся на дах потягу Сімферополь-Одеса і з доброго дива схопився руками за дроти, які були під напругою у 27 тисяч вольт. Людина відразу зайнялася, щоб загасити тіло, довелося викликати рятувальників. Особа загиблого поки не встановлена і зробити це буде вкрай непросто. Причини трагічного випадку з'ясовує транспортна прокуратура. Зі слів очевидців, він підстрибнув обома руками. Схопився за лінію контактної мережі, внаслідок чого смертельно травмований, смерть наступила миттєво. На даний час встановлюється особа потерпілого та проводяться заходи щодо встановлення обставин нещасної події.
Жертви від вогню є також на Миколаївщині. Там горіли двоє дітей. Усі подробиці знають наші кореспонденти. Вони щойно повернулися з місця трагедії. На Миколаївщині дворічна дівчинка та 9-місячний хлопчик загинули, надихавшись чаду. Діти спали вдома самі, коли в будинку зайнялася пожежа. Площа займання була невеликою, але диму для летального наслідку вистачило. Проводка туди загорілася, електрична проводка. І двоє діточок були вдома, вони спали. А мама? Це мама була? А батьків десь вони пішли, ну не було, закриті бути. О. І це недовго бутове було, вони зразу і прийшли десь, не знаю скільки там, відключились півгодини чи 40 хвилин. Медики намагалися реанімувати дітей, однак довелося лише констатувати смерть від чадного газу. Проведені реанімаційні міроприємства, які бажаного ефекту, на жаль, не принесли. Попередня причина смерті – це отруєння угарним газом, про що свідчить відсутність опіків, та очаг возгорання був далеко від місця знаходження дітей. Зараз тіла на судмедекспертизі. Вдома родичі готуються до похорону. Від коментарів відмовляються. Зокрема, не пояснюють, чому такі маленькі діти були вдома самі. Я вам нічого не буду говорити, нічого, ніяких коментарів. До побачення. Сусіди розповідають, в родині було четверо дітей, загиблі наймолодші. Батьки часто залишали їх вдома без нагляду, бо любили випити. Вони постійно піде подружки, куми пиво носили, дітки самі вдома, як собачата, вічно сиділи. Я одне время сусідки казала, кажу, я піду, кажу, туди в пенсіон і скажу, що провірили, за оті дітські получають дітські, нехай провірять, де вони їх дівають. Любителі випити, що випити, оставляли ребенка, дітей вдома, не знаю. І от так, оставили, пішли, мені вже не перший случай, кажуть. Що оставлялись. Але від прямих звинувачень сусіди утримуються. Кажуть, винна не так горілка, яку пили батьки, як їхня халатність. Нормальна сім'я, нормальна положительна многодітна сім'я. Основна причина, звісно, не можна дітей оставляти від них. Це однозначно. Якщо є діти, значить за ними треба дивитися. За фактом загибелі дітей зараз ведеться слідство. У рятувальників дві версії – дитячі пустощі з вогнем або несправна проводка. Не вщухає скандал на Черкащині, де кілька днів тому після спілкування з вчителями наклав на себе руки 12-річний школяр. Одразу після візиту до проблемного навчального закладу «Надзвичайних новин» заяви про звільнення за власним бажанням написали директор школи та класний керівник покійного підлітка. Втім, пристрасті від цього не вщухли. Батьки, які повідомили журналістам про агресію з боку педагогів, кажуть, що продовжують її спостерігати. Викладачі, хоч і змінили свою тактику поведінки, проте не на краще. Вони перестали вітатися з дітьми. На похорон учня не прийшли, співчуттів батькам не висловили, натомість називають їхнього покійного сина неадекватним. Дванадцятирічний Максим наклав на себе руки після того, як із ним провели так звану виховну бесіду вчителі і директор школи. Все почалося зі звичайних забавок на перерві. Хлопець грався мобільним телефоном, який, мабуть, видавав гучні звуки. Тож викладач, яка проходила повз, стала вимагати віддати їй апарат. Діти, які були очевидцями конфлікту, розповіли, що Максим відмовив педагогу. Вона покликала на підмогу своїх колег, вчителів, зокрема класного керівника хлопця. Разом вони стали, так би мовити, виховувати дитину. Тоді прийшла Оксана Володимирівна, Ліна Васильівна і Ігор Анатолійович. Почали на Максима, як так сказати, забирати в нього телефон. А Ігор Анатолійович взяв, скрутив його і почав давати репани йому і пеньки. Він його скрутив, а він на землі лежав. За шию взяв і головою об землю. Головою об землю. Він руки взяв і головою об землю, і пеньки йому давав, а потім він йому давав репани. Потім до виховної роботи приєдналася директорка, вона зачинилася із Максимом у себе в кабінеті. Саме після цього хлопець пішов додому і звів рахунки з життям. Хай діти в класі скажуть, чого ж ви його 15 чи 20 минут тероризували? Чого ви його тероризували 20 минут? Трагедія підняла цілу хвилю протестів у селі. Люди розповіли журналістам, що із їхніми дітьми вчителі також не дуже церемонилися. У нас дітей можуть назвати любими словами.
і ідіоти, і дебіли, і все. Всім дітям сказали на лінійці, що якщо хто хоче в туалет, то по 5, чи в туалет, чи вийти з кабіну, ну, з класу під час уроку, класти 5 гривень її директорові на стіл, і можете йти, куди ви захочете. А так, я ще кажу, моя дитина у перший клас, 7 років, вона злякалася, в нього немає грошей, і він захотів в туалет. І він просто-напросто впісявся штани. Після матеріалу надзвичайних новин зі школи вже звільнилися директор і класний керівник покійного хлопця. Втім, атмосфера у навчальному закладі здоровішою від цього не стала. Люди у селі говорять, що вчителі перестали вітатися з дітьми, уроки проходять більш ніж напружено. Учні встали, поздоровкалися, вона не здоровкається, подала матеріал і вийшла з класу. І всі так учителі роблять. Оце. То хіба це правильно робиться? Крім того, до батьків Максима ніхто зі школи не прийшов і не висловив свого співчуття. Навіть на кладовищі дитині не сказали прощального слова. І вона хоч би вибачення попросила, хоч би ми вже не піднімемо дитини. Нам уже ця боль пожизнено буде, Ну, неужелі вона не могла знайти двоє слів і прийти сказати. Однокласники Максима й досі переживають, дехто не ходив до школи тиждень. Батьків, які підтримали рідних покійного хлопця і розповіли про все, що відбувалося з їхніми дітьми у школі, зараз звинувачують. Вони начебто хочуть закрити школу. Школу, ну я не знаю, ми самі станемо, якщо її будуть закривати, ми точно так само станемо, ми не дамо її закрити. У нас велика гарна школа, в нас є багато хороших вчителів. До вчителів претензій фактично немає. Це в основному, що це до директора школи. Ми її вже знаємо. Вибачте, як облупляно. Матір Максима розповідає, що та сама директорка була першою вчителькою її сина, а в середній школі викладала в нього математику. На директора, да, він завжди скаржився. Він завжди на Оксану Володимирівну скаржився, що вона його достає не так. Все він робить, не так він вчиться, не так він поводиться. Вона з першого класу його достає завжди. Вчителі на камеру говорити відмовляються. Поза нею кажуть, що у школу слід взяти психолога, який би працював із дітьми, з вчителями, бо педагоги після суїциду бояться робити зауваження учням. Якщо цей сюжет появиться, я вам обіцяю, у вас буде великий скандал. У мене у Києві є кореспонденти з нею. У відділі освіти розповідають, що шукають нового керівника школи, який би знайшов спільну мову і з батьками, і з вчителями, також запровадять посаду психолога. Оксана Володимирівна не працює директором, звільнилася за власним бажанням одразу після цього випадку. Залишив роботу Мельник Ігор Анатолійович, теж пішов із школи. Мабуть, це є прикладом того, що в першу чергу моральна сторона їх. Як педагогів. Наразі це днями вирішується кандидатура директора і плануємо ще зустрітися безпосередньо з дітьми і психолог, і ми поговорити з дітьми. Батьки покійного Максима вимагають справедливого розслідування справи прокуратурою. Людей обурює, що їхню дитину поза очі стали називати неадекватною. Тепер, коли таке сталося, вони кажуть, що він адекватний. Чого ви раніше не казали, що він адекватний, що там зверніться до психолога. 7 років був нормальний, тепер став неадекватним. Що? У мене одне питання, чого вони так нас зараз паскудять, я не можу поняти. Чого вони себе так вигаражують? Ніхто ж діти є. Чого вони бояться, я не можу поняти. У Севастополі студент прочитав переписку свого малого брата з невідомим чоловіком. Той пропонував школяру інтим. Юнак продовжив листування і від імені свого неповнолітнього родича призначив збочинцю побачення. На зустріч студент прийшов не сам, а з дужим товаришем. Вдвох вони скрутили збочинця і привели до відділку. У міліції проводять перевірку і поки що нічого не коментують. Проте не на камеру розповіли, що вчинок хлопців не схвалюють, бо ті начебто не мають жодного права затримувати людей. На межі закону діють і мисливці за педофілами із Запоріжжя. Студенти теж знаходять збочинців в інтернеті. Називаючись неповнолітніми, призначають побачення, проте на зустріч приходять з відеокамерами. Хлопці мають на меті створити відеокартотеку усіх збочинців міста і передати її міліції. Втім, правоохоронці поки що не визначилися, що з нею робити і чи потрібна вона їм взагалі. В Запоріжжі з'явилась організація, яка полює на педофілів. Спершу з підозрюваним ведуть переписку по інтернету. Далі пропонують зустрітись десь у місті. І все це знімають на відео. Як ти сюди попав? Общався в чаті. З парнем. Общався в чаті з парнем. Договорились встретиться. Кофе попити? Ні.
Ми договорились зайнятися сексом. Влад – один з так званих мисливців на педофілів. Студент каже, навіть не підозрював, скільки у його місті збочинців. Лише за один день дитині можуть запропонувати інтимні втіхи зо два десятки дорослих чоловіків. На тому сайті, на якому ми ловимо їх, там, де ми їх ловимо, їх доволі багато. Тільки пишеш, наприклад, парень 15 років, познайомиться з парнем 20+, и как начинает тебе приходить сообщение, мы еле отбиваемся. Спершу подібна антипедофільна організація з'явилася у Москві, тепер є і в Україні. Спочатку із імовірними збочинцями переписуються в інтернеті, потім пропонують зустрітися. Проте замість підлітка приходять дорослі та дужі. Хлопці записують із підозрюваним у педофілії так зване інтерв'ю і викладають його в інтернеті, при цьому не приховуючи його обличчя. Ну, я вирішив утішити, напоїти несовершеннолетнього, пригласити його до себе додому п'яного і предлагав йому інтимні услуги. Ти що, отрицаєш, що ли? Я не отрицаю це. Я, Рафаэль, мне 20 лет, я действительно хотел иметь половой акт с мальчиком 20 лет, и я понимаю, что это очень низкий поступок. За два тижні запорізькі мисливці натрапили на двох підозрюваних у педофілії. Ловили б їх більше, утім за навчанням в університеті не вистачає часу. Антон виступає в якості наживки, розмовляє з педофілом по телефону і приходить на зустріч. Усе фіксує на відео та диктофон. Парубок просить не показувати його обличчя. Моя задача, то есть, встретиться с педофилом и как задать ему вопросы, что мы будем делать, как мы это будем делать, желательно больше информации с него вытянуть и чтобы он пошел на контакт. Презерватив есть? Ну. Покажи. Отмазки там какие-то брал? Покажи, ты открой, это не бойся. Да, ну, покажи смазочку. Смазочки доставай. Молодец. А ну, подожди, еще раз покажи. Я думаю, они бы не пришли на встречу, если бы они не собирались с мальчиком, например, переспать или сделать то, что они нам зачастую пишут. Юристи застерігають, самі мисливці можуть потрапити під статтю за незаконне затримання людини. Право на це мають лише правоохоронні органи. Більш того, довести провину педофіла важко, бо він у випадку мисливців ще не встиг скоїти протиправні дії. З точки зору закону, формально, в діях педофілів, а іменно в переписці з членами цієї організації, немає составу преступлення. Психологи також не впевнені в ефективності цих методів. Кажуть, мисливці можуть спровокувати у педофіла агресію. Це може привести до того, що може навпаки трошки ще більше загрожуватися ситуація. Методи можна використовувати, але все ж таки це проблема не моралі, це проблема здоров'я. Якщо це проблема здоров'я, то варто її лікувати. Мисливці планують писати заяви на підозрюваних у педофілії до міліції і готові співпрацювати із правоохоронцями, надавши слідству всі свої відеоматеріали. Логично, что закон будет этому всему противостоять, так как у нас такая система. А правонарушителями, ну, мы их не можем так пока назвать, должен заниматься только закон, только милиция, только суд. Но люди тоже хотят помогать этому закону. Товарищ, ты идешь с миром, бегом! У Львові скандал через свиней. Місцеві депутати прознали, що в одному з ресторанів вбивають поросят просто на очах у відвідувачів. Причому роль катів виконують стриптизерки, після чого віддають кабанчиків кухарям, щоб ті приготували свіжину для всіх. У міськраді й справді трохи дивакувату розвагу назвали справжнім вандалізмом і вже написали звернення до прокуратури. Про жорстокі розваги в одному зі львівських ресторанів чиновники дізналися від німецького туриста. Чоловік розказав, що випадково потрапив на стриптиз-шоу, де у нього на очах закололи живе порося. Німець навіть продемонстрував посадовцям фото мертвої тварини. Чоловік вимагає, аби місцева влада покарала власників закладу за жорстокість. Уявіть собі, яка суміш почуттів людини, яка прийшла відпочити, потім побачила жорстокі вбивство тварини, а потім побачила танці оголених дівчат. Фотографії, які мені надані, чітко видно, що це відбувалось на центральній сцені закладу. У ресторані, де нібито під час виконання стриптизу забійники привселюдно закололи порося, від коментарів відмовляються, кажуть, вони не бачили криваве шоу. Я цього не бачив. Ну, що у нас є, ми готуємо на грилівці. На даний момент я вам нічого відповісти не можу.
За законом України забивати тварин дозволено лише на спеціальних підприємствах, кажуть ветеринари. Тому прийшли перевірити ресторан, але доказів, що порося закололи прямо на сцені закладу, так і не знайшли. Забій тварин на такому підприємстві є заборонений. Нами сьогодні проведено службове розслідування, факт якого отримано пояснення від шеф-кухаря ресторану пана Парамонова про те, що ніякого забою тварин в даному закладі не проводилося. Це просто була якась їхня рекламна така акція. Клієнти ресторану не в захваті від обвинувачень на адресу закладу. Кажуть, якщо свиней справді кололи на сцені під час стриптизу, це відверте збочення. Я не знала, чесно кажучи. Я вважаю, що найгірше тварини – це людина, тобто якщо вона таке чинить. Чиновники вже написали офіційні звернення до прокуратури і санстанції, але там поки що не готові з висновками. Було звернення до міського голови, до прокурора міста Львова та до головного санітарного лікаря міста Львова. Ранковий спокій Миколаєва сьогодні перервала звістка про труп. На тіло чоловіка натрапили перехожі, коли поспішали на роботу. Люди, звісно, викликали міліцію, причому разів, кажуть, з 5. Проте там чомусь не поспішали. Тіло тим часом лежало не будь-де, а на дитячому майданчику. Малята встигли, напевно, не лише труп побачити, а й помацати його руками. Зрештою, близько опівдня мертвого чоловіка таки забрали. У міліції повідомили, що людина померла своєю смертю, тобто про вбивство мова не йде. Дітям від цієї звістки, напевно, стало легше. А ми продовжуємо. Чергового п'яного водія затримали в Умані. Чоловік їхав так, немов не бачить дороги. Міліції заявив, що не пив, і від алкотестера відмовився. Чоловік думав, що у міліції не буде жодних доказів щодо стану його сп'яніння. Проте він був настільки очевидний, що кожен лікар готовий під ним підписатися. Одним словом, це треба бачити. Назар Сергійович, в присутності двох понятих пропоную вам пробути алкотест Драгер для встановлення вашого стану. Вживали ви алкоголь чи ні? Ви чуєте мене? У мене є право без свого адвоката нічого вам не дути. Ви відмовляєтесь продути алкотест? Звісно, відмовляю. Ви проходите медичний огляд? Ви проходите, будете? Ви будете проходити. No, and you speak English. No, no. No. No, speak English. No. Ти розумієш по-англійськи? No, no. Або українською. Переводчик, пожалуйста, дорогой дядя. А ти є здоб***. Бач мені таку суку. То покажи його. І по мазафаку. І Вася. В Одесі перекинулася карета швидкої. Машина медиків зіткнулася з Ауді та перекинулася. Ситуація стала критичною, коли з паливного бака став витікати бензин. На щастя, вибуху не сталося. У кареті, окрім водія, нікого не було. Він відбувся синцями та травмою руки. У керманича Ауді теж майже усе гаразд. Чоловік відбувся забиттям голови. Хто порушив правила дорожнього руху, буде з'ясовувати слідство, бо обидва водії нарікають один на одного. У вас, короче, документи в бухгалтерии. Ну и женщина, видно, хотела проскочить, или что, на желтый, или на красный, не знаю. Да и бахнула меня. Сильный был удар, и звук такой был сильный. А что потом было, что происходило? Ну а потом дым был, солярка потекла, или бензин. А водителя ребята с ресторана пришли и доставали его. Он бедный там побился, на него же удар пришелся весь. А в Києві, де і сьогодні займалася благодійністю, міліціонери не гроші здавали, це справа не хитра, а свою власну кров. З початку року на дорогах столиці травмувалося понад 150 дітей. Лікарі констатують, крові для переливання не вистачає кожному другому малому пацієнту. Тож у міліції вирішили поповнити запаси медиків. У Києві здають кров. Даїшники вирішили допомогти дітям, які постраждали у ДТП. Лише у столиці таких з 150 на рік. Лікарі Охмадиту констатують, донорів катастрофічно не вистачає. До станції переливання приходять здебільшого батьки хворих дітей або їхні знайомі. Медики за вчинок міліції подякували, служивим за кров не заплатили. Проте й дітям пообіцяли надавати її безкоштовно. На сьогоднішній день в Охмадиті існує проблема з кров'ю. Больниця велика, проводяться кожен день оперативне лікування дітей.
Есть гематологический центр, в котором необходимы трансфузии и крови, и компонентов крови детям каждый день, которые находятся там на лечении. Поэтому дефицит есть и остается. У міліції закликають всіх небайдужих підтримати розпочату акцію і здати кров для постраждалих дітей. Не страшно зовсім. У нас робота така, що доводиться бачити кров часто. Втім, якщо це стосується здоров'я діток, то навіть не задумуючись про це, не згодні допомагати діткам ради нашого майбутнього, ради наших діток. А у Львові допомагали незрячим дітям. Для них катастрофічно не вистачає підручників, які можна читати дотиками за допомогою пальців. Спецлітература вкрай дорога, тож добровольці надумали створити більш сучасний її аналог – аудіокниги. Розібрали кожний по кілька підручників і взялися їх читати на мікрофон. У Львові добровольці начитають підручники для незрячих дітей усієї України. Більшість волонтерів вперше спробують себе у ролі дикторів. Кожен з них сам вибрав книжку, яку тепер повинен озвучити впродовж 2 місяців. Юні читачі, ви розгорнули першу сторінку свого підручника з української літератури. Вас, напевно, цікавить, що знайдете в ньому. Підручники з 1 по 11 клас. Із безлічі книг кожен волонтер вибирає свою. Я обрала для себе біологію людини за 9 клас. Я навчаюся на психолога, і для мене ця книжка найбільш близька до душі. Історія України, я вчилась на історичному факультеті, думаю, мені це близька. І я, і Україна, цікаво читати для малесеньких дітей. Підручники для незрячих завжди були дефіцитом, кажуть у реабілітаційному центрі для сліпих. А зараз ситуація ще гірша. Книги зі шрифтом Брайля майже не випускають, а аудіокниги здебільшого начитані російською мовою. Є реальна проблема. Проблема відсутності озвучених підручників і проблема дуже низької забезпеченості брайлівськими підручниками. Тому ми звернулися до небайдужих людей. Озвучити треба більше 40 підручників, кажуть незрячі, але волонтерів поки що вистачає. 13 волонтерів сьогодні прийшли і взяли книжок, 21 книжку. Це не остаточний список, ще є книжки, які будуть приходити і брати волонтери. Читати добровольці вчать професійні актори, кажуть, озвучення літератури для незрячих – особлива справа. Наприклад, коли є тере, треба обов'язково сказати замість тере «це». Тут стоїть двокрапка, іде перелік, а я повинна додати – які називалися так. Може, це і дрібнички, але вони дуже важливі для сприйняття тексту на слух. Люди, які ще не почали озвучувати підручники, впевнені у своїх силах, кажуть, таке завдання їм по зубах. Частково я також працюю як гід-екскурсовод, тому, відповідно, аудіально чи вербально доносити інформацію мені не вперше. Наразі ще не мала такого досвіду, але сподіваюся, що вийде, оскільки є велике бажання допомогти тим дітям. Станіслав уже приступив до роботи, він начитує українську літературу для 9-класників. Чоловік зізнається, і гадки не мав, як це важко. Ви нині розпочинаєте вивчення історії української літератури, себто системного викладу. Ну, вже помилка. Станіславе враження. Ну, це дуже складно, насправді. Я не думав, що буде так складно. Треба взяти граматику української мови, нагадати про наголоси. Натомість незрячі, які вчилися без аудіопідручників, запевняють, якість начитки принципового значення немає. Головне, аби такі книжки взагалі були. В наші часи це було важко. Було важко знаходити людей, які би тобі начитували. Ну, складно було навчатися. Ну, немає різниці, хто начитує, як начитує. Головне, щоб була інформація в доступному вигляді. Кожен підручник волонтери повинні озвучити впродовж 2 місяців, кажуть у реабілітаційному центрі. Потім начитки скопіюють і роздадуть в усі школи для незрячих. Ми їх не начитуємо винятково для Львова. Ми повідомимо усіх директорів спеціальних шкіл-інтернатів і залюбки з ними поділимося тим матеріалом, який ми будемо мати. У столиці жінка просить не розлучати її з 3-річною онукою. Із самого народження вона замінила її матір, бо біологічна відмовилася від дитини практично після пологів. Лише коли помер батько дівчинки, молода жінка згадала, що у неї є дочка, і надумала дитину забрати.
Бабця проти того, щоб забирали онуку. Аргументи у жінки є, причому доволі сильні. Людина підозрює, що у невістки снід. Втім, це те, з чим іще можна миритися. На додачу, вона зловживає алкоголем та приймає наркотики. Чи вдасться жінці відстояти права на свою онуку, спробувала спрогнозувати наша Юлія Крук. Мама, саме так трирічна Аліна називає свою бабусю. Біологічна мати залишила дівчинку, коли їй було всього 2 тижні, розповідає Тамара Петрівна. Жінка, з якою у цивільному шлюбі жив її син, одного дня зібрала речі і пішла до іншого чоловіка. Вона положила на кроваті і сказала: «От наті». Вона сказала, що я возвращаюся до Іллі, я з тобою з ребенком жити не буду. Аліна народилася дуже слабкою, далися в знаки алкоголь і наркотики, які вживала її мати, каже Тамара Петрівна. Тоді жінка просто розривалася між хворим сином, який на той час жив із нею, та немовлям, його дочкою. Вона замінила її мать з самих перших днів. Вона не досипала з нею, вона знала, що таке, коли зубки лезуть, що таке животик крутить, як говориться, коліки і тому подобне. Вони лише раз просили рідну матір забрати дитину до себе, але через кілька днів жінка з погрозами віддати дівчинку до сиротинця повернула її назад. Тоді вона написала ось цю розписку, що віддає Аліну на виховання батькові та бабусі, і після цього зникла на 2,5 роки. Даже не інтересувалась, ніколи не подзвонила, мені навіть не оставляла мобільного телефону, щоб зв'язку. Вона не інтересувалася, чи є у дитини питання, ні памперса, ні розпашонки, нічого. На порозі їхньої квартири жінка з'явилася після смерті сина Тамари Петрівни, тобто свого колишнього чоловіка, і стала вимагати повернути дівчинку їй назад. Уже майже рік долю трирічної Аліни вирішує суд. Спочатку він став на бік бабусі, але потім Феміда постановила віддати дитину її біологічній матері. Тепер єдина надія цих людей на вищий спеціалізований суд. По цьому ділу не существує ні заключення психолога, не существує ніяких коментарів органів опіки попечительства в отношении того, що ребенок не знає мать. Тобто на сьогоднішній день ребенку 3 роки, вона не бачила рідну мать. Рішення там апеляційного суду в даному випадку о тому, щоб забрати ребенка від бабушки к матері в даному випадку, тобто юридично є неграмотним і винесеним в першу чергу не в інтересах ребенка. А от у службі справах дітей переконані, дівчинці буде краще із матір'ю. І особливої проблеми в тому, що для дитини ця жінка чужа, чиновники не бачать. Вона і свідків привела, і що її більше виживали з тієї сім'ї. Вона просто боялась і не вірила в те, що її міліція захистить, коли вона підніме це питання. Зустрітися із рідною матір'ю Аліни нам так і не вдалося. Жінка категорично відмовилася від спілкування. Та я не прибираюсь участвувати ні в яких передачах. До свидання. Рідні дівчинки не проти її зустрічі із матір'ю, але віддавати її дитину категорично не згодні, бо впевнені, що жінкою керують не материнські інстинкти, а матеріальна вигода. Я думаю, що продати за границу. У мене другої версії просто не буде. Ребенок їй не нужен. Вона завжди твердила покійному брату моєму, і при мені вона говорила, що я ненавижу твоєго ребенка, я ненавижу твою сім'ю. У покійного сина Тамари Петрівни лікарі діагностували ВІЛ. Значить, мати дівчинки теж інфікована, впевнена жінка. Кілька разів за Аліною вже приходили. Невідомі погрожували і вибивали двері. Зараз дитина просто не виходить з дому. Рідні бояться, що її викрадуть. Через це просять не показувати обличчя дівчинки, щоб мати не знала, яка на вигляд її дитина. Антимонопольний комітет України проаналізував ситуацію з зростанням ціни на хліб і відповідно відреагував. ВАМК зробили пропозицію, від якої зазвичай не відмовляються. Настійливо порекомендували Київхлібу зменшити свої апетити. ВАМК, вважають, підприємство завищило кількість борошна та вартість іншої сировини, які використовуються під час випікання. Термін на роздуми у Київхліба усього 10 днів. Далі буде штраф. У нас в стране достаточно и зерна, и муки, и есть запасы. Можно осуществить интервенцию товарную для того, чтобы цены на хлеб не повышались. Штраф определен законом, и размер его не может превышать 10% объема выручки за прошлый год. –
Біля Бердянська в Азовському морі зникли безвісти двоє рибалок. Ще двоє госпіталізовані у тяжкому стані. Чоловіки родом з Донеччини. Вони вийшли в море і за 10 кілометрів від берега потрапили у шторм. Їхній човен перекинувся. Двох рибалок викинуло на берег. Вони зараз у лікарні. Двоє інших, скоріш за все, загинули від переохолодження. Принаймні, така версія рятувальників. Тим не менше, в МНС пошуки не припиняють. У Криму розкрили резонансний напад на подружжя підприємців, скоєний ще влітку. Щоб примусити віддати 100 тисяч гривень, двоє нальотчиків запекли бізнесмена праскою. Злочинців затримали в Донецьку. Організатором нападу виявився злочинець-рецидивіст. Разом із подільником вони через вікно забралися до будинку підприємця і влаштували там катівню. Літніх господарів садисти пекли прасками і примусили віддати гроші та коштовності. Від отриманих опіків господар будинку помер. Чоловіку було 65 років. Його дружина у важкому стані потрапила до лікарні. Він сопротивлення вам якось оказував? Ні, він вже був зв'язаний. Начали спрошувати, де дій. Так як потерпівший не хотів, не говорив, де дій, то його припалили утюгом. Супругов вони почали збивати і питати утюгом. В результаті супруги віддали їм 100 тисяч гривень і ювелірні ізделля. Однак цього їм не вистачило, вони продовжили свої насильственні дії, після чого скрились. Задержаним грозить наказання вплоть до пожизненного лишення свободи. А у Миколаєві затримали бандитів, які причетні до низки вбивств валютних міняйлів. Серед причетних до нальотів – співробітник правоохоронних органів. Миколаївська міліція за крок до розкриття низки вбивств валютчиків. Правоохоронці затримали 4 чоловіків. Усім аргументовано закидають причетність до резонансних злочинів. За інформацією, яку надзвичайні новини отримали з власних джерел, серед підозрюваних – правоохоронець у званні «майор». Перше вбивство у Миколаєві було скоєне рік тому, 19 листопада. Біля будинку по вулиці Фрунзе знайшли тіло чоловіка, котрий займався обміном валют. У березні уже цього року розстріляли ще одного міняйлу. Його тіло знайшли на сходовій клітині. Експерти оглянули труп і нарахували 4 вогнепальні поранення. Версія зараз поки на цю хвилину 2. Це зв'язано з його професіональною діяльністю, тому що він являлся так называемым валютчиком на центральном рынке, менял валюту. И вторая из версий – это спонтанно возникшая ссора в результате хулиганских действий. У травні постріли пролунали знову. Тіло вбитого знайшли у його ж машині. Автомобіль стояв біля місцевого ринку «Колос». Вбитий – Євген Райнов. Експерти констатували в нього 2 вогнепальні поранення в області шиї. Чоловіку було 29. Він – зять лідера місцевого тіньового ринку обміну валют. Було ще 4 вбивство. Застрелили чоловіка, який мав певне відношення до криміналу. Чи є злочин справою рук винищувачів валютчиків, встановить слідство. Крім убивств у Миколаєві, затриманим закидають ще й аналогічний злочин, скоєний в Одесі. В усіх 4 підозрюваних провели обшуки, вони були результативними. Під час проведення обшуків за місцем помешкання всіх осіб було вилучено ряд речових доказів і зброї, і боєприпасів, що свідчить про причетність даної групи до скоєння цих злочинів. У Дніпродзержинську типове побутове вбивство. Дружині не сподобався запах з рота свого чоловіка, бо той наївся чеснику. Жінка, коли вмовляння почистити зуби на благовірного не подіяли, недовго думаючи, схопилася за ніж. Було 2 удари, один з них поцілив у серце. У громадському шлюбі чоловік із дружиною прожили 6 років, 7-й став роковим. Із 2 ножовими пораненнями в серце господаря оселі забрала бригада медиків. Не приходячи до тями, чоловік помер у реанімації. Мужчина з многочисленными ножевими раненнями був доставлений в городську лікарню скорої медичної допомоги. Від отриманих тілесних повреждень він одразу ж умер. Спочатку вдова пояснила правоохоронцям, що п'яний чоловік сам завдав собі смертельні удари через ревнощі. Але висновок судмедекспертів версію жінки спростував. Понімаєте, він старший мене, він рівнує. Ну, раніше такого не було, щоб це урізання, щоб це там подеремся там один одному.
А то вообще же почав. Так он начал, начал вас душить, вы говорите? Пояснили изначально, что он самотравмировался ножом. После того, как наступила смерть, его было установлено, что не одна, а две колото резанные раны, в том числе одна из них проникающая в сердце. После этого были проведены мероприятия, было установлено, что ему причинили ножевое ранение в области сердца его сожительница. Жінка написала явку з повинною, неконтрольовану агресію пояснила дією горілки, а приводом для вбивства нібито став часник, яким закусив нині покійний. Вона почала на нього кричати, щоб він не їв чеснок, тому що вона збиралась готувати там якісь продукти. І з-за цього почалася ссора і помаленьку переросла на вже більш серйозний конфлікт. За словами сусідів, чоловіки з дружиною ніде не працювали, постійно скандалили і пили. Проти жінки порушено кримінальну справу. За вбивство вдові загрожує до 15 років тюрми. У подружжя залишився неповнолітній син. Далі про ще один безглуздий злочин. Причиною вбивства в Севастополі стало татуювання. Власник наколки жив у готелі в компанії ще трьох чоловіків. Усі були заробітчанами і працювали на місцевому будівництві. Інцидент стався, коли роботяги повернулися ввечері в номер і влаштували там п'янку. Один з чоловіків був раніше судимим і помітив у товариша наколку. Рецидивіст наїхав на приятеля, мовляв, набивати тату той не мав права, після чого між чоловіками почалася поножовщина. Через наколку, не за поняттями, рецидивіст покарав чоловіка смертю. Задав вопрос, знает ли он содержание этой татуировки, так как сам он ранее судимый. В результате возникла драка. Двое мужчин сразились в ножевом бою, после чего один из них, получив 9 колото-резанных ранений в общей сложности и одно ранение, которое послужило его смерти. Все было тихо, все хорошо. В 12 часов я услышала вот этот шум, потом Антон. Я ж туди побіжала. Один лежав на кроваті, а господі Іван був поранений. Сьогодні Всесвітній день відмови від куріння. Донецькі студенти вирішили відзначити його незвичайною акцією. Зупинки громадського транспорту і залізні каналізаційні люки в центрі міста вони розфарбували картинами, які закликають відмовитися від шкідливої звички. Донечанам ця акція сподобалася, але курці з багаторічним стажем говорять, що якісь там малюнки не змусять їх відмовитися від затяжок. Это девушка природа, она символизирует то, что она следит за всем, всегда и везде она следит. И как бы курение, оно вредит природе, ну она как бы с этим борется, она есть борьба. З восьмої ранку донецькі студенти Володимир та Максим розфарбовують асфальт біля зупинки громадського транспорту. Так хлопці відзначають Всесвітній день відмови від куріння. На картину, яка закликає людей позбавити шкідливої звички, розмір якої 8 на 6 метрів, студенти витратили 12 балонів фарби та 6 годин праці. Це дівчина природа, яка ограждає остановку, ну, тобто, від табачного диму. Не то, щоб ограждає, щоб люди іменно показують руками своїми, щоб вона, щоб здесь люди не курили. В нашому місті ми вирішили відповісти цю акцію творчески і пригласили художників вуличних, творчу молодіж, які допомогли розукрасити остановочні павільйони в деяких в різних районах міста. Тем, чтобы еще раз напомнить жителям и гостям города Донецка о том, что существуют зоны, свободные от табачного дыма. Юнаки сподіваються, що їхня творчість таки змусить людей відмовитися від цигарок. Сами курите? Курю. Да. На сьогодні бросите или нет? На сьогодні, думаю, да. Ну, в ближайшем будущем планирую вообще бросить курить. На боротьбу з курінням влада Донецька віддала студентам усі зупинки громадського транспорту та кілька сотень каналізаційних люків у центрі міста. Протягом тижня усі вони перетворяться на агітаційні матеріали, які закликатимуть людей до здорового способу життя. Звісно, ми під різними плоскостями розглядали цей питання і побачили в цьому дійсно позитив. Ми предоставили можливість на 12 остановочних павільйонах в центрі міста, в непосередній близості від них,
разместить заранее согласованные эскизы художников. И на бульваре Пушкина крышки люка уже по традиции будут отданы художникам для оформления зоны свободной от курения. Стоит вчера, три мамаши стоят. Детей привели в футбольный клуб. Ох, если видят меня. Привели в футбольный клуб и курят. Я не выдержала, подхожу. Девочки, что вы делаете? Там и по чуть-чуть. Сам не курю, но отношусь к этой акции очень положительно и приветствую. И вообще-то, в принципе, надо уже, чтобы в силу вступил закон о том, чтобы не курили, штрафовали за курение в общественных местах. Це все на сьогодні. Бережіть свої легені. Завжди ваш Костянтин Стогній.